всі разом ми його виховували. Він кресник мій, племінник. І мама рано померла, потім папа його помер, але він залишився такою сиротою, і ми його повністю виховували. І він по закону мог не йти в армію, да? Але він дуже хотів піти в армію, це був його вибір. І він пішов добровільно, хоча я знову-таки кажу, що по закону він мог як сирота не йти до Збройних сил України. Але це було його рішення, він відслужив. А коли повернувся з армії, одразу прийняв рішення, що хоче служити родині, і пішов на контракт. 22-річний матрос військової частини А-2802 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського Денис Юшко загинув 8 квітня внаслідок обстрілу на Приазов'ї. Народився Денис 31 травня 1998 року. Із 2019-го проходив службу за контрактом у лавах морської піхоти.